Друга карантинна весна таки прийшла. Українці нарешті дочекалися відчутних плюсів на термометрі. З ними у парках почали буяти всі весняні переваги. 100 відтінків зеленого, пташині трелі. Вийшли на активні прогулянки і містяни. Йдемо обстежувати весняний парк, як він звучить і сяє. Від зимового сну прокинулися барвисті ельфи. За римською міфологією метелики – квіти, які відірвалися від землі. Додалося весняних клопотів у птахів, кору дерева обстеж, пір'я начисти. У парках щодня більша кількість людей, їхні традиційні прогулянки стають тривалішими, а захоплення від природи навколо – усе нестримнішим. Боже, як вони тут всі співають і стрибочуть. О, диви, повіті, ух ти! На довші дистанції вийшли бігуни. Кого завжди клопотів удосталь, так це убілок. Ймовірно, пригощають їх смаколиками настільки часто, що горіхи доводиться заривати в землю не лише восени, але й навесні. Як то кажуть, пропозиція перевищує попит. Та ще й цікавість до нових предметів не дає спокою. Парки – гарна локація для пташиних знайомств. Петро, добрий день. І куди ж без милування цвітом плодових дерев? Активне дозвілля у парку чудово поєднується з неспішним відпочинком. Гайда відкривати гамаковий сезон – безпрограшний варіант для дотримання соціальної дистанції.